Солдат на ім'я Іван. Поранення у нього було дуже-дуже велике, тобто прострілена нога, причому перелом був відкритий. Що таке відкритий перелом, знаєте? Лежить він, їде громадянська машина. Люди просто ввозили свою сім'ю. Їх теж розстрілюють. Папа, який був за рулем, зразу помирає. Мати дуже поранена, але жива. Підходить до солдата і каже, як хочеш, але врятуй мою дівчину. Оце дівчинка Яна, її звати. Далі була доба в оточенні. Аби врятувати малу, солдат Іван здався в полон. Але йому пощастило, він опинився в руках медиків Міжнародного Червоного Хреста. Вони передали Івана своїм колегам із лікарні імені Мечникова. А дівчинка залишилася у терористів. Є інформація, що наразі вона в Харциську. І цей пам'ятник присвячений їхній майбутній зустрічі. Далі Станіслав веде школярів до ДАПу. Ділиться з ними згадками про активну фазу боїв за Донецьке литовище. Каже, була доба, коли артилерія, гради, міномети, самохідні установки просто не втихали. Доба пекла без тиші. Показує дітям і російський БТР, який військові привезли до Дніпра із зони АТО. Старшокласники уважно слухають, уточнюють, запитують про те, що їх хвилює. Саме питань трішки побоюються екскурсоводи музею АТО, зізнається нам колега Станіслава, пані Ганна. Бували незручні запитання, особливо від тих дітей, які мають трохи інші погляди, але вони, дивлячись власними очима на наш музей і на вуличну, і на внутрішню експозицію, і кіно в кінозалі, яке вони бачать, це просто перевертає їх свідомість. Тим часом Станіслав завершує екскурсію по вуличній експозиції музею АТО та запрошує дітей на перший поверх приміщення діорами. Тут на дітей очікує завершальна частина екскурсії та перегляд фільму. 14-річна Софія і екскурсією вражена, і історіями про тих, хто став на захист України. Багато було дуже волонтерів та добровольців, люди йшли захищати самостійно їх ніхто. Ми самі вирішили це зробити і йшли заради своєї батьківщини. Це дуже гарний поступок. Мені найбільше запам'ятався фільм, бо він тронув мою душу, навіть хотілося плакати. Я приблизно знала, що йде війна зараз, та наші хлопці захищають нашу державу. Сьогодні я дуже багато дізналася. Після перегляду фільму співробітники музею роблять школярам із Кривого Рогу невеличкий, але цінний подарунок – добірку сучасних книг національно-патріотичного спрямування. Користуватись, читати, заходити. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».